Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респіромиртол. Респіромиртол. Вільне дихання вільним людям. На ознаменування історичної події 300-річчя воз'єднання України з Росією і відзначаючи заслуги перед українським і російським народами, видатного державного діяча й полководця Богдана Хмельницького Президія Верховної Ради Української РСР постановляє перейменувати місто Проскурів у місто Хмельницький, а Кам'янець-Подільську область у Хмельницьку. Це цитата з указу Верховної Ради УРСР від 16 січня 1954 року. Приблизно у цей же час, щоправда, 300 років тому, відбулася інша подія – та сама Переяславська Рада. Зустріч у місті Переяславі представників гетьмана Богдана Хмельницького та московського царя Олексія Михайловича. Після неї, за версією московитів, ми і вони об'єдналися в один народ. Звісно, це неправда. Однак російська пропаганда на такі деталі не зважає і активно використовує брехню задля пропаганди. Та повернемося до міста, названого на честь українського гетьмана. Люди на цій території жили ще задовго до нашої ери, а от перша відома згадка про поселення з'явилася у 1431 році. Тоді це було невелике село Плоскирівці. Пізніше його назва трансформувалася в Плоскирів. І тут усе дуже логічно. Поруч протікає річка Плоска. Польське королівство, Річ Посполита, українська держава Богдана Хмельницького, Османська імперія. Усі вони в різний час володіли Плоскировом. А вже наприкінці 18 століття, після другого поділу Речі Посполитої, населений пункт переходить до складу Російської імперії і починає називатися Проскурів. Чому? Про це невідомо і досі. Указу про перейменування ніхто не бачив. Імовірніше за все, якогось чиновника банально підвів слух. І він почув у назві міста звичніше для себе слово «проскура», себто обрядовий хліб у християн. Та як же, зрештою, Проскурів став Хмельницьким? Коли у Радянському Союзі відзначили 300-ту річницю від Переяславської ради, то вирішили, що на карті України має бути ще одне місто, бо не одним же Переяславом Хмельницьким, назване на честь гетьмана, що буцімто об'єднав два народи. У той час назву могли змінити Черкаси, Тернопіль та Проскурів. Зрештою, зупинилися на останньому. Чому? Знову ж таки, одностайної версії нема. Можливо, таким чином вирішили проблему з різною назвою області – Кам'янець-Подільської та обласного центру Проскурова. Та одним махом їх уніфікували. Друга причина може критися у знаменитій битві під Пилявцями, що відбулася у сучасній Хмельницькій області. У ній Богдан Хмельницький розгромив польську армію. А вже за кілька місяців його з тріумфом вітав Київ, як пресвітлого володаря і князя Руси. Хоча у самому Проскурові Хмельницькому гетьман жодного разу не був.